учасники форуму, шановні колеги, дозвольте привітати вас від депутатського корпусу, від виконавчого комітету Полтавської міської ради у нашому прекрасному старовинному місті Полтава, яке недарма є духовною столицею України. Це місто козацької слави, це місто козацької звитяги, це місто незламності духу, боротьби за національну мову, за національну культуру, за принципи справедливості, демократичні принципи і, власне, ці основні принципи, ці основні базові цінності є основою нашого з вами спільного успіху. І це ті цінності, які, власне, покладені.